Посушливі осінь-зима та весна підштовхнули аграріїв товариства «Валена» до рішення придбати дощувальну установку. Новинку розташували на полі неподалік від дніпровських берегів. На 120 гектарах поливної землі планують сіяти кукурудзу. І вже сьогодні прорахували всі переваги зрошення. Сьогодні, якщо ми в наших умовах отримуємо 4 тонни з гектара кукурудзи, то при поливі ми отримаємо 16 тонн, навіть 20 тонн, якщо ми зможемо дати питання. Помимо води, яку ми обезпечимо, потрібно дати ще повне питання для рослин. Тобто в 3, а то й в 4 рази урожайність на орошаємому полі буде більше, ніж на багарі. Плюс до того, на багарі ми ризикуємо взагалі не отримати урожай, тому що у нас зона вже ризикового земледілля і клімат буквально за 10 років помінявся дуже. Я ще думав, що я зрошенням не буду займатися 10 років назад. Від Дніпра до дощувальної системи провели 1 кілометр підземних труб. Відремонтували насосну станцію, зведену на узбережжі ще в 1964 році. Встановили 23 стовпи з електричною лінією. На весь комплекс робіт витратили 5 мільйонів гривень. Зараз у Біленьківській сільраді оформлюють оренду землі під стовпами та насосною станцією. Затримка за наданням кадастрових номерів 23 квадратним метрам під електричними стовпами. Але тільки за наявності всіх необхідних документів Запоріжжя Обленерго подасть електрострум на лінію, каже Володимир Козиряцький. Що робити? Або сіяти на зрошенні, яке може бути не включитися, тому що залишається в нас тільки РЕС включити 4 провода, а я так бачу, з нового року у нас практично не здвинулося з міста, вже сьогодні апрель. У нас все було готове з нового року, але там чиновники якимись розказують, що там щось десь откудись, плюс до того, цей коронавірус. Говорять, що там нема кому, нема як, і практично я в затрудненні, чи будемо ми поливати, або якщо будемо десь середини літа, ну вже нічого не спасе, це поле ми просто погибимо. За словами Володимира Козиряцького, 50 років тому на 3000 гектарів Біленьківської землі вирощували поливні кормові культури – люцерну, силосну кукурудзу, буряк. Високі врожаї дозволяли займатися тваринництвом. Сьогодні у змінених погодних умовах без поливних систем створювати кормову базу для тварин неможливо, каже аграрій. Не ризикуватимуть без поливу із садівництвом та овочівництвом. Без зрошення овочівництвом не можна займатися животноводством. Нельзя займатися, тому що животноводство – це корма. Овочами ми не можемо займатися, ягодниками ми не можемо займатися, садом ми не можемо займатися без зрошення в наших погодних умовах. Сьогодні у товаристві мають дозвіл на зрошування на 1350 гектарах орендованої землі. За підрахунками, на них можна встановити 22 дощувальні установки. Але поки така перспектива не є реальною, каже Володимир Козиряцький. У мене 10 днів для того, щоб ілі сіять, ілі не сіять. Загалом у Запорізькій області на обліку знаходиться 241 тисяча гектарів зрошувальних земель. Однак сільгоспвиробники змушені впроваджувати зрошування самотужки, без фінансової допомоги з боку держави, повідомив телефоном журналістам Суспільного заступник директора департаменту агропромислового розвитку Запорізької облдержадміністрації Олександр Ясинецький. На сьогодні у нас у 10 районах понад 70 господарств виявили бажання відновити зрошення додатково до тої площі, яка у нас є, поливається 55-56 тисяч гектарів і ще 30 тисяч гектарів. А для того, щоб відновити цю площу, потрібні кошти. Кошти не маленькі. По розрахункам складають десь 3 мільярди 300 мільйонів гривень. Таких коштів аграріїв на сьогодні немає. Держава поки що теж не передбачає виділення таких коштів. А поки в окремих районах області, в тому числі і Запорізькому, аграрії вже почали сіяти в сухий ґрунт соняшник, не полишаючи сподівання на дощі. Вже деякі райони сіють соняшник, ризикуючи, тому що вологи немає, сухий ґрунт, земля стояти не буде, аграрії відсіються і будуть сподіватися на те, що пройдуть дощі і буде все гаразд. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.